Часы пустить. Пара большая. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. Зробив невелику перерву, бо весь тиждень не міг зрозуміти, куди котиться весь світ. Не міг повірити своїм очам, що бачу в новинах. Ні, не в новинах з Росії. Там все давно вже нема чого і слухати. А новини саме з Північної Америки і Сполучених Штатів. Минув тиждень. Я заспокоївся, бо уявив собі таку ситуацію, як великий дитячий садок, де багато примхливих дітей. Діти голосно кричать, плачуть та вимагають повернути пасочки та улюблені іграшки. Пасочки, або англійською мовою це mud pie, це така дитяча гра, в якій з мокрого піску ліплять різні форми та фігури, а потім руйнують їх. Після цього діти сильно ображаються і вимагають вибачень. А поки там йдуть ці такі важливі ігри, в Україні триває війна. І ця війна розв'язана Росією. Збройні сили України борються. Українці борються. І кожен бореться на своєму місці, незважаючи на жодні труднощі. Тому підписуємось на канал Дмитро Антонов, скануємо ось цей QR-код і донатимо. Та більше допомагаємо нашим Збройним силам. Щоб допомоги було більше, канал проводить розіграш сувенірів від каналу та від самої Віри Ванкової. Віра не лише активно донатить, а й робить сувеніри. Це майки і подушки з зображенням мрії. Будуть подушки, які ви бачите на фото, будуть отакі маєчки з оригінальними зображеннями мрії і думками від Віри. Ще буде маєчка ось такого дизайну. Вона чорненька, але теж про мрію і теж з побажаннями від Віри і від нашого каналу. Одягнеш таку майку, заснеш на такій подушці, і всі ваші мрії обов'язково збудуться. Від каналу буде великий календар на стіну. Ось такий. Від компанії Antonov Logistic Salis. Буде ексклюзивний календар від Bundeswehr. Ось такий. Та буде календар від української компанії Паперові літачки. І буде багато невеличких сувенірів. Ось такі патчі. Патчі будуть з зображенням Руслана. Такий же патч є з зображенням мрії. Це символ України і символ української авіації. Стікери з мрією і Русланом. З мрією. Це з мрією. Це такі останні з мрією. Буде такий key-holder. Такий авіаційний, написано Remove Before Flight і з логотипом нашого каналу. А щоб отримати ці сувеніри, необхідно внести донат за ось цим QR-кодом. Робимо скріншот і відправляємо його на пошту каналу. Обов'язково вказуємо адресу, куди необхідно відправити сувенір. По Україні найкращий варіант – це нова пошта. До Польщі, Чехії та Німеччини постараюсь сам доставити. А ось в інші країни по можливості відправлю або сам привезу, коли прилечу в ці країни на нашому великому літаку. А ось один сувенір
вже знайшов свого отримувача. Так, ось такий календар. А календар ми розіграли на каналі, і його виграв, не повірите, хто виграв. Роман виграв. Так що він ексклюзивний отримувач цього календаря, а календар дійсно ексклюзивний. Його зробила наша дочка, яка розташована в Німеччині, в Лейпцигу. В чому тут ексклюзивність? Подивіться на місяць грудень. Ви бачите, що тут коїться? Тут нема одного дня. Тому він це тільки один такий. Більше ні у кого нема. Роман дуже активно допомагає нашому каналу. І він отримав оцей перший сувенір. А зараз летимо. Це посадка у Лейпцигу. На початку ви почуєте інформацію про погоду в аеропорту Лейпциг. Саме в такому вигляді пілоти її отримують перед посадкою. Ще ви повинні обов'язково додивитися це відео до кінця. Ви побачите відео посадки та рух по аеродрому, яке було знято 2 спотерами. Спотінгом займалась моя сім'я – Олександра та Валерія. Досвід у них ще невеликий, але виходить дуже добре. В екіпажі працює команда. Праворуч пілотує Олександр. Навігатор Юрій. Бортінженер Євген та зв'язок веде Вадим. Працюють спокійно, злагоджено, впевнено та безпечно. Полетіли. Information Echo. Med report time 1250. Expect vectors for dependent ILS approach. Runway venues 08 left and 08 right. Runway conditions. Runway 08 left. At time 1045. Runway condition code 6. Runway 08 right. At time 1055. Runway condition code 6. Aircraft with parking position on apron 1. Expect arrival runway 08 left. Transition level 60. Wind 070 degrees 14 knots. Visibility 10 kilometers. Clouds broken. 2 Tarusen 300 feet broken. 2 Tarusen 700 feet. Temperature 4. Dew point -1. QNH 1031 hectopascal. Trend temporary wind 070 degrees 15 knots. Gust maximum 25 knots. Information Echo out. Сейчас, секунду, развернемся и будем выпускать. 16,5 миль по маршруту. Хорошо. Чуть-чуть на себя сделай. Да. Так. Наблюдение. Да, подтверждаю. Еще на себя. 2 градуса. Закрылки 2. Выпускаются. Курс какой? 350. 3,5. Вот сейчас. Это все правильно, там рано. Подходим к этому курсу. Вывод. Вывод. На курсе прямая. Понимаю. Боковая 3 мили. Теперь нажимаю. Курса 14. Turning right, heading 050, clear ILS approach, runway 08 right. Российский тихонько. Will report when localized. Закрылки 15. Antonov 3344. West 41 Charlie möchte Kurs der Contact Mittag Information ist Foxtrot. Descend to flight level 1100 right. Вот. Это на прямой, которой находятся трубы. Да, да. Закрылки 15 выпущены. Сейчас ждем 10-ю милю. 50. Боковая 1 миля. 13. До торца. Видишь, курс тот, который дал, он и туда и развернулся. Потихоньку продолжаем снижение. Снижаемся. Точно так. Отлично. Скорости. Соответствует. Линия 12. Боковая 500 метров. Да, пошла. Посадочный. Отлично. Это Мерзебург. Антон Бюро 334 Fox. Runway
right, localize destination. Thank you very much. Call Leipzig Tower 121. That's Командуй. 105. Шасси опускается. 1-1, 105. Шасси опускается. Штурм на первой. На На первый. первую станцию. Занимаю предыдущий. Нажимай. ROS 41 Charlie, proceed. Good afternoon, runway 08, right, ILS established. Шасси обычно сорки закрыты. Кран нейтрально. Смотрит тормоза. Готов. Нормально, бабушка. 08, right, clear to land, Antonov 3344. Разрешена посадка. Там буде стояти моя машина. 6 минут торца. Стволе на курсе. Добре. 5-6 миля, давайте еще чуть-чуть. Еще чуть-чуть, хорошо. Закрылки 30 градусов. Закрылки 30 опускаю. Нажал. Читаем карту. Закрылки, предкрылки. 30-17. Кашеровые, кашеры. Подождите, пока Посадка. выпускается. Хорошо. Рычаг контрацепта. 0 ПТИ. По куску воздуха. Включим. Фары. Выпущены, включены рулежные. Закрылки дополнительно. Выпущен. Выпущены. Карта выполнена. Полоса 08 правая. Посадка разрешена. Полосу наблюдаем. Крайний ветер. Снос +1. Встречный минус. Так, крайний ветер был, сейчас скажу, 100... Ну, путевая у нас 200 140 км в час. 12-13 метров в секунду. Встречный. До торца, высота 300. Высота 300. Стабилизированный заход. Скорость 200, полсотни 3. Фары посадка. Фары. 150. Посадочный. Управление рудом взять. Беру. 250. Отключаю. Хорошо. Ровно 120. Скорость 252. Хорошо. Встречная 10 метров. 100. Оценка 90. Идем визуально, полоса перед нами. 80. Делай ножка еще. Делай. Чуть ниже. Вот так, хорошо. Решение. Садимся, экипаж. 60. Минимум. Глиссада. Глиссада. 30. Отлично, отлично. 20. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,5, полметра, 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 касание. 0, Реверс. Реверс включил. Интерцептор выпущен. 4 зеленый горит. 190 скорость, 4 на реверсе. 170, Максимальный 0. 150, 140, 130, Реверс 0. газ. 120. Еще рулите. Дай ты. 4 напрямую. Operator Bravo 33 for Foxtrot, vacate by Sierra 5 and then right on Tango. Окей, конвой Sierra 5, next on right to right and Antonov 3. Сера 5 через 200 метров справа. Есть. И вправо на Танго. Делай. Выполняем процедуру после посадки. Полночь посадка 13:31.
А давай чуть попозже. Ой, Сколько тут? что-то начало пахнуть так вкусно. Альт-Офф. Алтов Право на ТНК. есть. Но не мужеством, а чем-то одеколоном. Силой. Там мои споттерами начали работать. Видели их? Там около 4 машин было, и одна точно. Там они стоят до сих пор. А, вот вон, да? Да. Ага. Притормози чуть, тут трясет самолет. Еще не охололи? Нет еще. Полминуты осталось. Ага. На стояночном тормозе выключаем потребители. Докладываем готовность включения. Да, готовый. Сзади готовы. Слева готов. Справа готов. Так, выключай генераторы. Выключаем. На ВСУ двигатели охлаждены. Понял, выключаю. Обороты, температура падает. Можно ПМГ. Установил ПМГ. Проводим послеполетный разбор. Замечание по работе по части работы экипажа с места радиста. 500. Хорошо. Инженер и остаток топлива. Замечания нету, 23 тонны остаток. 23 записано. Так, хорошо. А тут ложится, понял. Сейчас, секундочку. Ага. Давай. Значит, вылет. Ночи нету. Хорошо. 23 тонны записано. Угу. Километра 51. 51-16. 5116. Все записано. Справа звучание. Слева нет, значит, оставляю рабочие места в красивом виде. Такому, как там, кухню. Все очистили. Всем спасибо, все свободны. До понедельника. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо. Все, выключаем вас монитор. Приїхали. Можно было еще и позже закрыть на 30 метров. Ну да, ну что видишь, путевая получается 200 км в час, ну практически на месте висела. Вертикальная там 3 метра. Да. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! І я впевнений, що ми переможемо обов'язково. Тому не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, буде багато нового і цікавого. І обов'язково далі буде. До побачення!